Продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Це програма «Сабай». Мене звати Єлизавета Цереградська. Вітаю всіх, хто нас щойно увімкнув. Хочу почати з того, що представлю нашого гостя у студії. Це екс-заступник голови СБУ Віктор Ягун. Доброго ранку, пане Вікторе. Напевно, найголовніша новина, про яку зараз усі говорять і яку ми хочемо з вами обговорити, це, безумовно, повідомлення про те, що російська влада, окупанти, розмістили другий дивізіон зенітно-ракетного комплексу С-400 і дислокований Росією у анексованому Севастополі. Ми зараз можемо бачити відео. І аргументували це тим, що він повинен контролювати повітряний простір над Чонгаром і Армянськом біля материкової України. Прокоментуйте це, будь ласка. От як ви вважаєте, чому це відбувається? Ну, все логічно. Територія захоплена. І якось треба захищати. І зрозуміло, що все, що вони мають можливість неядерне озброєння, це якраз оцей комплекс С-400, який вони рекламують як самий надійний і перспективний, і який є один з тих моментів їхнього піару. Хоча я досить скептично ставлюся саме до цього комплексу, тому що те, що відбувається в Сирії, і те, що відбувається, власне, на їхній авіабазі і навколо того всього їхнього військового групування, показує, що не настільки він надійний і не настільки він ефективний, як вони про це розповідають. Тому що ізраїльтяни показали, що його спокійно можна обходити. А останньою крапкою, напевно, для прийняття такого рішення для росіян стало черговий обліт всього Криму і в тому числі і зони бойових дій на сході України. Це обліт розвідувальним дроном Сполучених Штатів. І він так само показав, що насправді повітряна оборона Російської Федерації в анексованому і окупованому ними Криму насправді знаходиться на нульовій відмітці. А давайте зупинимось дещо детальніше саме на цьому комплексі. Що це таке? Тому що там, звісно, зрозуміла назва С-400, але що це значить, на що він спрямований? Ну, він спрямований на зупинення повітряних цілей. Там є різні характеристики, але, власне, оце, що вони розказують, відстань десь близько від 100 до 200 кілометрів. Власне, якраз, якщо з Севастополя, то на Чонгар. Чим він характерен, то що він може за характеристиками тримати значну кількість цілей. І ці цілі він може відслідковувати на значній відстані від умовного кордону, який вони провели по Чонгару. І, власне, відстань від цього кордону ніби має забезпечити безпеку цього комплексу від ураження з повітря і з берега. А Україна має щось, не знаю, подібне до такої системи? У нас є якийсь аналог? Ну, найбільш наближений аналог. У нас є і свої комплекси, але вони старої комплектації, це С-300, які ще були вилучені з Радянського Союзу. Україна там їх модернізує, тому що основне це не настільки ракети, чи дальність ракет, тільки сама електронна база, яка допомагає контролювати і брати цілі, вести їх і скеровувати ракети в ціль. Якщо говорити про те, чим Україна може дістати ці комплекси, то остання наша розробка, яку показали наш Укроборонпром, це «Гром», ракети дальньої дії. Вони, власне, і можуть забезпечити нам з території Херсонської області ударну силу по об'єктах військової інфраструктури Чорноморського флоту, в тому числі і по цих комплексах.
Тут зараз стоїть питання про таку боротьбу наших фахівців і фахівців Російської Федерації щодо протидії радіоелектронним завадам. Тобто, чи наші ракети спроможні будуть ухилятися від їхніх атак і дійти до цілі. Але я кажу, що якщо ми доведемо цей комплекс до логічного завершення, і якщо ми його модернізуємо в тих рамках, в яких він показаний, то відстань забезпечить нам ліквідацію цих комплексів на території Криму. Але не хотілося б до цього довести. Пане Вікторе, от хочеться зрозуміти насправді, от зараз там речник Міністерства оборони Олексій Чорнобай, він після цього повідомлення, звісно, прокоментував, сказав, що це маніпуляції там з боку Росії, намагаються таким чином запевнити кримчан, що їм щось загрожує з боку України, але тим не менш, якою має бути реакція з боку влади, і от ви говорите навіть там про озброєння, яке там наші ракети чи зможуть, чи не зможуть уникати, тим не менш, що потрібно зробити владі, аби якось цьому протистояти, якось зарадити? Має бути якась відповідь, на вашу думку? Відповідь, на жаль, ми якимось чином завадити нічого не зможемо, тому що в військовому плані Російська Федерація повністю контролює Крим, і вона може що завгодно туди завести. Єдине, чого вони опасаються, це завезення так званих іскандерів. Це мобільні комплекси, які можуть нести ядерну загрозу і Україні і Європі. І це був би такий величезний скандал на тому рівні. Тому все, що можуть з неядерного озброєння, вони і будуть там розміщати. Хоча остання інформація, яка є, говорить про невиключення наявності і ядерних компонентів, в тому числі, власне, тих, що можуть бути запущені з іскандерів з території Криму. Риторика Російської Федерації дуже проста. Нам загрожують, нас всі оточують, нам треба захищатися. Оце той комплекс, який вони мають найбільш ефективний, на їхню думку, він і буде захищати нібито Крим. Зрозуміло там, що зайти на територію окупованого Криму зараз немає можливості в Україні, але тим не менш, що можна зробити саме тут, на кордоні, вздовж кордону з окупованим Кримом? Якось буде влада, не знаю, посилювати свої позиції, укріплювати чи ні? Я думаю, що все, що можна було зробити, ми вже зробили. У нас є там нормальні бойові підрозділи, і вони розташовані в декілька ешелонів, в тому числі і компоненти Національної гвардії там розміщені, тобто то, що там прикриття нашого тилу. Тобто все, що можна було в такому військовому плані, вже було зроблено. Щось таке, там розміщати якісь озброєні додаткові там чи іти на поводу в Російської Федерації, я не думаю, що це логічно, тому що насправді вони оцею концентрацією зброї в Криму, вони самі себе, по-моєму, вже починають заганяти в якісь такі незрозумілі рамки, тому що насправді Крим не така велика територія, яку можна розтягнути і запхати туди все, що вони хочуть запхати. Тому що це і витрати електроенергії, і витрати якихось ресурсів природних, і постачання харчування. Розумієте, інша справа, що вони витісняють звідти місцеве населення, яке там народилося, яке там справді місцеве. В першу чергу це кримських татар, вони намагаються витиснути таким методом і штучно замінити їх на приїжджих, в тому числі власне військових, їх родини. І можливо тільки таким чином вони зможуть якось компенсувати витрати тих ресурсів. Але воно ще раз підтверджує розміщення цих комплексів, підтверджує, що Росія просто створює з Криму не стільки відпочинкову базу, стільки просто такий непотопляємий авіаносець, який вони будуть намагатися захищати в будь-якою ціною.
Я би хотіла ще раз зупинитися саме от на моменті аргументації, чому власне окупанти це зробили. Принаймні, от за їхньою версією, вони офіційно заявили, що в Криму формується ешелонова система протиповітряної оборони, оскільки Україна проводить випробування крилатих ракет. Давайте пояснимо глядачам і усім, аби вони розуміли, що наразі робить Україна. Тобто, чи є це дійсно провокацією такою певною, або ж там маніпуляцією з боку Росії. Ми проводимо ці випробування крилатих? Проводимо. І проводимо, власне, в безпосередній близькості від Криму. Але Україна не може не проводити цих випробувань, тому що ми маємо захищатися, ми маємо розвивати своє озброєння. У нас в безпосередній близькості від Криму на материковій частині знаходиться відповідний ракетний полігон. І ракети запускаються, і ракети будуть запускатися, і вони будуть запускатися в сторону Чорного моря. Це прийнята практика, там закривається акваторія. Ніякої провокації зі сторони України немає, тому що Україна знаходиться на своїй території і вона вільна робити що завгодно. Ми не виходимо за рамки тих міжнародних договорів про ракетне озброєння, яке у нас є, яке ми розробляємо, яке у нас буде поставлено на озброєння найближчим часом. І всі вигуки Російської Федерації тільки говорять про їх нервові зриви, тому що вони мусять якось реагувати, а крім цих комплексів і крім риторики про те, що на нас намагаються силовим методом тиснути, у них нічого не залишається. Паралельно з цим повідомленням з Російської Федерації також є новина про те, що влада Сполучених Штатів Америки планує розробити нову ядерну боєголовку та оснастити нею власні балістичні ракети з метою стримування Росії у випадку там агресії або виникнення конфлікту у Східній Європі. На вашу думку, от знову ж таки, наскільки це є дієвим, чи дійсно це так? І тобто це якесь, знаєте, схоже на таке перекидання м'ячика між двома такими серйозними дійовими особами? Чи це таке моє суб'єктивне враження? Та ні, вся справа в тому, що ми нарешті наші партнери зрозуміли, що Російська Федерація просто так не зупиниться. В неї досить така незрозуміла тактична поведінка в плані як держави. Тобто незрозуміло, куди оцей відмідь в черговий раз шарахнеться. Тим більше, що вони просто ігнорують деякі вимоги тих самих міжнародних законів і договорів, які вони підписували свого часу про розміщення звичайного озброєння в європейській частині Російської Федерації, про ракетне озброєння середньої і великої дальності. І Сполучені Штати змушені просто реагувати на ті всі речі, тим більше навіть дивлячись на витрати Російської Федерації бюджетні на військову сферу, зрозуміло, що вони просто так не зупиняться. В якійсь мірі всі розуміють, що це більше частково це так само є і риторика, яка направлена на просто стримування. Але я все ж таки сподіваюся, що потужності Сполучених Штатів та їхніх партнерів набагато більше, ніж ресурси Російської Федерації, і ми будемо свідками ще одного фіаско цієї держави. Це така сама, буде приблизно така сама історія з гонкою озброєння, як і в Радянському Союзі. Просто вони в якийсь момент надірвуться і на тому все закінчиться. Стосовно політики такої загальної зараз, хотіла би зрозуміти ваше ставлення, як людина, яка там має поінформована в цих кругах, те, що нам надають зараз летальну зброю від США. Знову ж таки, це зрозуміло, вже дуже багато про це говорять, що це є така певна система, тактика стримування, насправді, а навіть не залякування. Що ви можете сказати? Це дасть нам якісь козирі у руки, чи ніяк не змінить ситуацію? Дуже багато фахівців проводять аналог з наданням нам
не стільки озброєння, скільки можливості закупки цього озброєння, проводять аналоги з ситуацією в Афганістані, коли панування радянської авіації в повітрі було припинено завдяки постачанням муджахедам зенітно-ракетних комплексів, так званих «Стінгерів». І це досить ефективно сказалося на протистоянні, тому що відразу були відчутні втрати в літаках і гелікоптерах радянської армії. І всі потуги радянських військ тепер були спрямовані не стільки на прикриття своїх бойових порядків, ні стільки на намагання отримати через розвідпідрозділи отримати оці комплекси в своє користування для того, щоб можна було їх вивчити, можливо, зробити аналог. Ну, фактично так і сталося, тому що потім були перероблені радянські комплекси «Ігла», які чимось нагадували «Стінгери». Я думаю, що це один якраз з тих елементів стримування Російської Федерації, тому що якщо повітряні сили ми ще можемо в якійсь мірі стримати, тому що в нас є і власна авіація, і є прикриття з повітря зенітно-ракетними комплексами, власного і виробництва в тому числі, то що стосується бронетанкової техніки, яка накопичена, значна кількість якої накопичена на Сході, то в нас є прогалини, хоча хочу сказати, що не треба відкидати можливості наших розробників, які виготовляють комплекси не гірші за світові аналоги. Але Джавелін є просто от якраз таким більшим морально стримуючим фактором, який говорить про те, що поява вашої бронетехніки в будь-якому місті може бути зустріта і ліквідована таким адекватним і ефективним методом. Пане Вікторе, ну і, напевне, останнє запитання, яке я встигаю вам задати, це стосовно того, от ваші прогнози, ваше бачення, ваша думка стосовно тактики влади, зокрема там Служби безпеки України на 2018 рік, там стосовно Російської Федерації і, в принципі, от який зараз буде взятий курс на цей рік? Ви знаєте, я хочу так парадоксально закінчити цю розмову, тому що, на мою думку, не треба реагувати на ті силові методи, які робить Російська Федерація, тому що вони якраз і очікують від нас якихось силових чи таких адекватних, на їхню думку, посилів. Тобто, насправді, є дуже багато методів мирних, які набагато більше їх дратують. Розумієте, як приклад можу назвати той самий біометричний паспорт, розумієте? Він набагато більше ажіотажу зробив в Криму і набагато більше людей перехилив на сторону України, ніж хто думає. Тому що дуже багато людей, які раніше щось там говорили проти України, вони зараз всі намагаються знайти свої старі документи українські, приїхати в Херсон і отримати біометричний паспорт. Для чого? Це вже інше питання. Але це якраз такі дрібні кроки, позитивні, які дуже дратують Російську Федерацію, тому що вона на відповідь нічого не може поставити. І проведення таких гуманітарних акцій, і просто проведення якихось реформаційних дій, які показують, що ми живемо краще і ми рухаємося в правильному напрямку, набагато більше ефективніше, ніж розмістити додаткові бригади на кордоні з Російською Федерацією. Я вас зрозуміла, дякую. Поговорили з екс-заступником голови СБУ Віктором Ягуном. Зараз ми перериваємось на декілька хвилин, після чого повернемося у студію і продовжимо говорити про головне та цікаве. Не перемикайтеся.